Площа Свободи та Миру. Саме тут студенти 6 факультетів представляють танцювальні номери та композиції з фігур, що відображають особливості європейських держав. У нас там ціла історія про Гензеля і Гретель. Я думаю, вам подобається. Сложно было тем, что не все сразу приходили, не все количество человек было, и поэтому немножко сложно было. Но в последние дни мы рвали и метали. У нас самая классная песня, веселая, Måneskin. Я думаю, всем понравится, жюри будет наше, просто их сердца наши будут. Программа танцевального шоу містить два етапи – візитка та жива листівка. Каждый факультет должен показать страну, ее какие-то культурные обычаи, традиции, песни, исполнители этой страны. Зокрема, представники факультету филологии и массовых коммуникаций примеряли на собі образ культовых поганців або итальянской мафии. У нас страна Италия, у нас делится наш состав на официантов и мафию, как вы можете заметить, я мафия. У нас очень классная команда, заряжена на победу, людей у нас достаточное количество, очень классно. Первокурсники заряжены, иногда они были очень грустные, уставали на репетициях, но все-таки мы старались их переубедить, что все было классно, активно, позитивно. Италия готова зажигать, и мы надеемся, что мы захватим ваши сердца. А ось команда «Ніжність» психолого-педагогічного факультету відтворила у своєму танці справжню історію кохання у Франції, яке буває тільки раз у житті. Сьогодні ми будемо представляти страну Францію. У нас любовна історія у парі, яка зустрілась, і потім, к сожалению, прийшлося розстатися, але в итоге любов все побіждає. Наступними етапами фестивалю студентської творчості «Дебют 2021» стануть інтелектуальний турнір «Що, де, коли» та огляд конкурс талантів за жанрами вокал, хореографія та інструментальна музика. Сьогодні ми починаємо приймати наших першокурсників до сім'ї, великої багатотисячної сім'ї студентства МДУ. Давайте запалимо цю площу, цей танцпол, як кажуть, і отримайте насолоду від сьогоднішнього дня. А переможцем стала команда факультету філології та масових комунікацій. Тож саме вона й отримала призовий кубок. Карина Телепіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».